майже метрові снігові перемети, ймовірний масковий режим та найскладніший опалювальний сезон за всі роки незалежності. Це підсумки тижня. Я Наталя Фармус. Сьогодні у випуску. Додаткові місця для обігріву, перебої з газом, опаленням та електрикою. Чи чекає прикарпатців цього року комунальний апокаліпсис? Повалені дерева, затоплені двори та засніжені гори, до яких іще погодних сюрпризів варто готуватися. Осіння хандра, як вберегти себе від поганого настрою та депресії. Чим ближче до початку опалювального сезону, тим прогнози чиновників песимістичніші. Український уряд та очільники міст уже попереджають, він буде найскладнішим за усі роки незалежності. На Прикарпатті уже створюють додаткові пункти обігріву взимку, ну а людям радять готуватися до різного розвитку подій. Як перезимувати, коли будуть перебої із газом, світлом та опаленням? Поради збирала наша Оксана Гуменяк. Газовий шантаж та удари по об'єктах критичної інфраструктури. Найоптимістичніший сценарій – зниження температури повітря в домівках під час опалюваного сезону зі звичних 21 до 16-18 градусів. Найпесимістичніший – відсутність газу, тепла та опалення або навіть повний блекаут міст. Стан готовності до опалюваного сезону в Україні вже понад 80%, кажуть в уряді. Накопичено запаси вугілля, триває закачування газу. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Мати в оселі альтернативні джерела обігріву та такі речі на поготові, як заряджений павербанк, свічки, сірники, запальнички, ліхтарик, радіо, яке працює не від електрики, щоб почути останні новини, продукти швидкого приготування та термос. Ще декілька порад дав жителям Франківської громади її очільник Руслан Марцінків. Запасаємося іноді водою, також електрообігрівачі рекомендую всім купити, тому що важливо розуміти про те, що ворог може бити і по газопостачанню, і по теплопостачанню, по котельнях, тому це теж важливо врахувати. Надзвичайники не рекомендують опалювати квартиру газовою плитою. Є ризик отруїтися чадним газом. І вже прогнозують збільшення кількості пожеж через перезавантаження мереж електричними обігрівачами чи кондиціонерами. Перебої з електрикою можуть викликати короткі замикання в мережі, які можуть призвести до пожеж, до загорання електроприладів, через що необхідно подбати про трансформатори, такі напруги, які би стабілізували напругу, покидаючи оселю, відключати живлення, мати справні запобіжники, перевірити електропостачання, а також кожен має мати в себе в оселі декілька вогнегасників, ну і відповідно вміти ними користуватися. Пережити холодну зиму може бути легше у приватному будинку, ніж у квартирі. Але тільки якщо будинок готовий до цього, тобто є пічка з грубою, запаси дров, палива та води. Бачимо, що більше людей все-таки налаштовані на використання твердого палива, отже, необхідно перевірити домоходи, справність печей, справність опалювальних приладів, використовувати тільки дрова і тверде паливо відповідної породи, просушені, не забувати про притопочні листи, а також під час розпалення печей не використовуватись легко займистими речовинами. Як врятуватися від холоду та утеплити помешкання? Кілька рецептів дає фахівець із енергоефективності Максим Карпаш. Подбайте про штори, зверніть на них увагу, гардини, тюлі, штори. Бажано, ну, вважається саме енергоефективний спосіб їх підрізати на там 4-5 см над батареєю. Якщо вам з питань дизайну, естетики це не підходить, просто їх розтуляйте. Для того, щоб забезпечити все-таки теплообмін, так, нормальну конвекцію теплого повітря, щоб ті батареї максимально віддавали вам помешкання тепло. За батареями треба поставити відбивну плівку. Зверніть увагу на вентиляцію, зверніть увагу на вікна. Вікон сучасних особливо є налаштування зимового і літнього сезону. Прикарпатці не планують мерзнути у багатоповерхівках. Утім, якщо таки доведеться, то розповідають, що робитимуть.
Треба тікати за границю і все. І будемо там грітися. А хто не може, то от має. А хто не може, то що? То на фронт найдуть, там загріють. Ми тут живемо недавно. Ми біженці з Херсона, тому не знаємо, що думати. Як буде, так і буде. Як людям, так і нам. Маємо обігрівач, але якщо не буде вже знайти світло, то навіть не знаю. Думала б хіба, що в село до бабки їхати. Я проживаю в сільській місцевості, заготовлюю вже заготовлені дрова є, і ще буду підготовлювати дрова і будемо палити дровами. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться, коли стовпчик термометра впаде нижче за 8 градусів тепла. При цьому температура повітря у житлових приміщеннях взимку буде не меншою, ніж 18 градусів. Про тепло у домівках і поза ними мріяли, напевно, уже всі цього тижня, адже погода нас не балувала. В Івано-Франківську сильні дощі підтопили двори, ну а шквальний вітер повалив дерева. І, відповідно, рятувальникам довелося кілька днів ліквідовувати наслідки негоди. Через інтенсивні опади підтопило ділянки житлового сектору, як в області, так і в місті. Надзвичайники відкачували воду як з приватних дворів, так і з гаражних приміщень. Відкачано воду з одного житлового будинку, 13 гаражних приміщень, 5 підвальних приміщень та 3 дворогосподарств. В основному це в місті Івано-Франківську, вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калузьких шосе. Всього відкачано понад 1300 метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає. Також рятувальники надавали допомогу по розрізанню повалених внаслідок негоди дерев, що впали на проїжджу частину дороги в Івано-Франківську, Коломиї та Городенці. Рятувальниками головного управління ДСНС в області спільно з підрозділами місцевої пожежної команди, добровільної пожежної команди, комунальної установи Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби здійснено 19 виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них 10 виїздів на розрізання повалених дерев, 9 виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов залучено 22 рятувальника та 6 спецавтомобілів. Цими вихідними на вершині гори Піпіван випав перший сніг. Через погіршення погодних умов надзвичайники радять туристам утриматися від походів у гори. У гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов, а саме випадання снігу, зниження температури та посилення вітру. Тому просимо утриматись на період ускладнення погодних умов від походів у гори. Холодний та дощовий тиждень прогнозують прикарпатські синоптики. Стовпчики термометра не піднімуться вище 12 градусів. Потепліє вже через тиждень, після 25 вересня. Тоді прийде бабине літо. Негода вирувала і у Карпатському високогір'ї. На Чорногорі випало більше 40 сантиметрів снігу. Подекуди утворилися майже метрові перемети. Тож рятувальники закликають туристів не ходити у гори, адже декілька з них уже встигли там заблукати. Снігу понад 40 сантиметрів, видимість обмежена та дме сильний вітер. У високогір'ї розпочалась зима. Водночас до рятувальників звернулися уже й туристи, попросили допомоги, бо через погані погодні умови не змогли продовжити рух. Він разом з дівчиною 2002 року народження, жителькою міста Київ, рухався Чорногірським хребтом від озера Бербенескул Закарпатської області в напрямку до гори Дзимброня. Та не може самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з тим, що погодні умови суттєво ускладнились, а саме сильний вітер, видимість обмежена та дуже низька температура. Надзвичайники попереджають, вихід у гори в таку погоду може стати летальним. Головне управління ДСНС Івано-Франківській області наголошує, на період ускладнення погодних умов ми просимо всіх туристів утримуватись від виходів у високогір'я. А постраждалих туристів передали на Закарпатті уже медикам. Від подальшої госпіталізації вони відмовились. Коронавірус набирає обертів на Івано-Франківщині. Уберегти себе від хвороби, зазначають медики, можна двома методами. Це або вакцинацією, або індивідуальними засобами захисту. Але чи готові івано-франківці до повернення маскового режиму і чи повернеться він в принципі? За мить розкаже наша Ольга Нестерук.
Омікрон, Дельта та Дельта Плюс – штами коронавірусу, які зараз розповсюджуються на Прикарпатті. Для прикладу, за минулий тиждень зареєстрували 723 випадки, в той час, як у минулому році за цей же період інфікувались близько 600 осіб. Якщо взяти по групах, то я теж проаналізувала з минулим роком. Минулому році в нас були групи, де вікові, де найбільше було зареєстровано випадків – це 60+. Якщо взяти цього року, то в нас рівномірно по відсотках, починаючи від 8,6% – це 0,9 років, і далі 11, 12, 13 і 16, ну десь коло 17% – це 60+. Івано-Франківський та Косівський. Саме в цих районах медики спостерігають рівень захворюваності на COVID-19 вище середнього по області. Прогнозовано йде ріст захворюваності, відповідно, і будемо мати, напевно, я так думаю, буде пікова хвиля, ну, з максимальним ростом в середині листопада. А наступна прогнозована у нас співпаде, напевно, із гострими респіраторними вірусними інфекціями, грипом в кінці січня, початок лютого. Поки на законодавчому рівні не прийняли обов'язкове носіння масок, медики все ж рекомендують одягати їх там, де є велике скупчення людей. Не проти цього і самі прикарпатці. Звичайно, що це страшно. У мене, на жаль, знайомі, які пішли життя через ковід, і повинні задуматися, якщо потрібно, то будемо носити і треба носити. Я думаю, що ми повинні слідкувати і не допускати епідемії. Відносно маски я ставлюся позитивно, треба носити. Ну, я думаю, що якщо людина дихне на тебе, що вже не потрапляє на тебе вірус. Готові носити, бо вірус – то є вірус. Нічого від віруса, ніякі таблетки, нічого не буде. Так що маски треба обов'язково носити. Так як під час воєнного стану зони епіднебезпеки не визначаються, призначити обов'язкове носіння масок може лише Кабмін. Ми – Благодевелопер. Ми будуємо місто майбутнього. Місто, яке називаємо своїм домом. Більш сучасне та досконале. Благо Девелопер. Будуємо місто майбутнього. Війна в Україні триває, і попри те, що чимало наших громадян всіляко допомагають бійцям на фронті, є й такі, які намагаються нажитися у цей непростий час. Далі історія, яка мене особисто страшенно обурила. Чоловік, який називав себе волонтером, привласнив більше 1 мільйона гривень благодійних внесків, зібраних для ЗСУ. Тему продовжить наша Тетяна Куліковська. 27-річний житель Калуша у соцмережі розміщував оголошення про збір коштів на машини та амуніцію для військових. Однак гроші витрачав на власні потреби. Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіку повідомлено про підозри за частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України. Чоловік ошукав понад 20 людей, зокрема і військових, які наразі перебувають на фронті. Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Нісан Навару на польських номерах. І обіцяв зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути 90 тисяч і плюс 250 доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Ну, люди помирають. Люди стають каліками, я знаходжусь на передовій. Псевдоволонтер зізнався, що обманював людей. Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман, і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. Проте хороших історій допомоги нашим бійцям все ж набагато більше. До прикладу, коли донька розмальовує тубуси та гільзи і у такий спосіб збирає гроші для автівки для наших військових. А її батьки у цей час боронять нашу країну на фронті. Цей тубус приїхав з напрямку Бахмут-Попасна.
скажімо так, не один орк від нього полях, це впевнено, можна сказати. Ця гільза приїхала з-під Херсону, тож брала участь в контрнаступі. Трофейні речі Аліні передали батьки. Вони на фронті з 2015 року. Мама спочатку займалася волонтеркою, тобто возила туди продукти, допомагала хлопцям, вона не могла стояти осторонь, хоча віддала майже все, що мала, для того, щоб підтримати бійців, які там були. Знайшла там свою любов, мого тата, і вони отак уже рука об руку разом. Досить довгий час. Дівчина ділиться, підрозділ мами потребує хорошої машини, а пікап вартує 400 тисяч гривень. Аби зібрати гроші на автівку, Аліна почала на продаж розмальовувати тубуси та гільзи. Вирішила зобразити оберіг, ляльку-мотанку і маки. От ця кров, ці всі смерті, ця вся біль, вона якось чомусь в мене виражається в маках. Хоч якось не просто просити в людей гроші, допомогу, а от виконувати щось, робити щось. От ви можете в мене замовити розпис, але ви допоможіть на авто, ви хоча б гривню, хоча б 10. Розмальовує трофейні речі дівчина ввечері, після того, як кладає сина спати, або ж у дворі під час обіднього сну дитини. Каже, замовляють сувеніри з війни різні люди. Перед цим замовив благодійний фонд. Такий же самий малюнок, просто вони схотіли надписом «Благодійний фонд». Вони забрали, вони оплатили 20 тисяч, тобто все дуже круто було. Зараз мені замовили, ось цю хочуть забрати на день народження, як подарунок. Наразі Аліна зібрала приблизно 60 тисяч гривень, а це навіть не половина суми. Усіх небайдужих дівчина просить замовити військовий трофей або ж задонатити декілька гривень. Шкарпетки для військових. Ми продовжуємо історію про 9-річного івано-франківського школяра Данила Моєсеєва, який шиє турбинки, ну а всі гроші віддає на потреби ЗСУ. Так ось, хлопчик закупив на потреби військових майже 300 шкарпеток. Але на цьому добрі справи не закінчуються, як зрештою і екотурбинки. Це фото 9-річного Данила стало чи не найбільш вірусним в інтернеті. Писали про вчинок хлопчика і на сайтах, перепощували і у мережі Фейсбук. Оцей величезний мішок ми коли побачили, він такий ледве чуть не вищий від Данила був з цими шкарпетками. І якраз ми тоді сідали в авто, аби відвезти до волонтерів їх. І він такий, давай я сам візьму цей мішок. І він його отак от хапає і бере, несе. Я думаю, все, треба фотографувати, тому що це для мене, як для нашої сім'ї, такий маленький історичний момент. І він з таким задоволенням його вхопив, кинув в машину. Було видно, що дитина в той момент зрозуміла, що він своїми малими руками реально щось може зробити. Що саме потрібно хлопцям на передову, Галина дізналась від своєї куми-волонтерки. Одним з бажань були шкарпетки, власне, і ми такі вирішили, власне, цю суму на них і передати, тому що вони завжди потрібні, навіть якщо вони їх там не можуть якимось чином прати, їх просто можна викинути і одягнути наступні, і все. Тому вдалося на 3,5 тисячі 235 якось пар купити. Зібрати кошти хлопчику разом із мамою вдалося завдяки пошиттю екотурбинок. За швейною машинкою Данило з 5 років. Усе, що вміє, перейняв від бабусі. Я прийшов до бабусі ще десь 4 роки назад. Побачив, що в неї є машинка. І захотів, питався, що там є, як там є, де там є, що там робити. І мене бабуся навчила шити. А я перше щось там, всякі чехли шив на телефон тату, всякі сумочки. Але такого щось суттєвого я не завжди шив, а от оце от зараз я це роблю. Це взагалі його одне з його багатьох захоплень. І я ще якраз в той момент була за кордоном, бабуся мені висилає відео, як він шиє, каже, все, будемо шити турбинки для ЗСУ. Виявилося, що це насправді була його ідея. Коли я приїхала, він мені продав своїх 2 турбинки, я спробувала сходити в магазин з ними, там набрала собі овочів, фруктів, що мені треба. Насправді виявилося, що це дуже-дуже зручно. А далі, завдяки соцмережам, вдалося реалізовувати все більше доробків. Всі, які я був продав, то це було замовлені через Фейсбук. Я з мамою деколи ходив їх, давав. І ми так збирали гроші.
На рахунку хлопчика понад 100 екоторбинок, зроблених власними руками. Та це не межа, каже Данило. Шитиме доти, поки буде натхнення. А його він шукає з історії про маленькі перемоги українців. З останніх – звільнення полонених захисників Азовсталі. Для мене це було прикольно, що їх звільнили. Ну, мені це сподобалось. Мені це мама зранку сказала, і в мене в голові стався такий, сказати, каламбур. Було мільйони емоцій. Уже цими вихідними Данило разом з бабусею береться за пошиття ще однієї партії торбинок. Планує їх продати на благодійному ярмарку. Долучити до справи хлопця можете і ви. Ну і далі про те, що може вам зіпсувати настрій у цей період – це осіння хандра. Такий стан у багатьох людей з'являється з початком похмурої та прохолодної погоди. Як не втрапити в емоційну пастку, розкаже наша Ольга Нестерук. Занепад сил, підвищена сонливість, тривожність та апатія – саме ці симптоми і є першими проявами осінньої депресії. Психологи пояснюють, причинами цього є відсутність звичного для організму тепла, а ще притаманних оку кольорів. Коли наступають, приходять холоди, і вони приходять поступово, зменшується кількість зелені. Осінь дає нам яскраві кольори, але вони теж є недовгі, і тоді взагалі все стає чорне, сіре, а потім біле. Тобто самі кольори вже такого чорне, біле, сіре, воно спонукає до певних депресивних ноток. Пані Наталія додає, зміни емоційного стану річ набувна, тому все залежить лише від нас. Ми маємо подбати про те, щоб ми не впадали в депресію, тобто десь все рівно прогулюватися на свіжому повітрі, спонукати, наше око має шукати якісь яскраві зеленого кольору картини, ми можемо по-іншому побудувати спосіб життя. А от лікарі рекомендують у період погодних змін підтримати організм вітамінами А, Б і С. Корисними є також магній, цинк та омега. Харчування повинне бути також відповідне. В першу чергу різноманітне, регулярне і тепле. Тому що ми якраз вже входимо в холодний період, от, і чай, особливо трав'яний чай, він буде нас і зігрівати зсередини, ну і плюс додавати свою таку трошки дію оздоровлюючу чи там тонізуючу. Не менш важливим є й відпочинок. Намагайтеся в цей період змін гарно висиплятися, тому що це буде додавати вам фізичної витривалості і психологічної стійкості. Хоча на календарі лише 20-ті числа вересня, та прикарпатці вже встигли відчути перші прояви осінньої хандри. Завжди є кожної осені, коли так різко похолодало, картопля ще не викопана, часник ще не посаджений, а тут холодно, мокро. Якось стримуюся, не переживаю, бо я знаю, то нічого не дасть. От треба піклуватися і діти, і внуки, і чоловік. Ну, є. Ну, як борюся, якщо вже таке трошки дужче, то п'ю якісь заспокійливі, п'ю щось з таблеток. Як боремося, надію про нашу перемогу. Нас це зігріває і впевненість нам дає, і надію, і прагнення до життя. Якщо пригнічений стан триває більше 2 тижнів, людина почала спати понад 10 годин на добу або ж навпаки значно менше, а ще присутні різкі зміни у вазі, необхідно звернутися за допомогою до лікаря. І далі трохи позитиву. На Прикарпатті одружуються частіше, аніж розлучаються. 2020 та 2021 роки для пар стали випробуванням через коронавірус, 2022 відповідно через війну, але незважаючи на воєнний стан, все більше прикарпатців стають на весільний рушник. У нас є фотографії з військовими, з хлопцями, які одружилися і відправляються на передову захищати нашу країну. Ось такі у пам'ятці може собі кожен переглянути. І навіть є такі люди, які вже приходять по інших питаннях, але впізнають себе. Це рамка зі світлинами пари, які цьогоріч узаконили свої стосунки. Оновлюють фото у відділі державної реєстрації актів цивільного стану у місті Івано-Франківську щомісяця. Знайти свою колегу Тетяну Куліковську, яка розписалась ще в серпні з хлопцем військовим, на фото не вдалось. Та все ж архівне відео з такого важливого для неї дня збереглось. Чи згідний ви все своє життя потрібно чоловіку? Чи згідна ви, Тетяна, все своє життя потрібно чоловіку? Так.
Своє одруження пара через війну відкладала декілька разів. Шлюб, розповідає Тетяна, не став несподіванкою. Та від цього, додає, радості не менше. Дуже щаслива, насправді. Дуже щаслива, що в мене нарешті сім'я. Хоча ми завжди були разом, я завжди можу довірити Андрію все. І свої переживання, і успіхи. Він завжди мене підтримує. Близько 70% пар, які узаконили свої відносини у 2022-му – це шлюби з військовослужбовцями. Січень, лютий, березень, квітень – це не є місяці, де у нас дуже багато шлюбів, іде сезон, як то кажуть. Але у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні, з березня вже почалися масові державні реєстрації шлюбу з військовими, з тими, хто вже знав, що йде на передову захищати нашу країну. І хлопці, чоловіки вважали за потрібне обов'язково одружитися, аж потім іти вже захищати нашу країну. Психологи мають пояснення щодо тенденції одружень у такий непростий для країни час. Дуже багато людей для себе вирішили жити, так би мовити, правильно. Тобто це все має бути узаконено, все має бути в рамках таких, які би не спонукали до найважчих наслідків. І саме усе починається з себе. Тобто я впорядковую своє життя. З професійного досвіду пані Наталія наводить приклади того, коли стосунки узаконювали пари, які до цього би шлюбу жили разом і по 15 років. Я би сказала, що це якесь народження такої нової генерації, нації, українців, відповідальності за себе, за свою державу, за своє життя, і що все має бути чітко, так, у відповідності і до закону, і до певних моральних устоїв. Чималу кількість одружень варто очікувати і восени. За давніми традиціями українців, саме ця пора ставала ідеальною для узаконення стосунків. Ну що ж, на цьому у мене все. Бажаю кожному із вас любові і лише хороших новин увесь наступний тиждень. На все добре, до зустрічі!